Новітню технологію протезування вперше випробували у Тернополі. Розробка належить австрійській компанії. Винахід отримав грант Європейської ради інновацій від Європейської комісії. 600 приладів зі зворотним сенсорним зв'язком уже використовують в Європі та США, каже фінансовий директор проєкту Крістіан Боуда. За його словами, ця технологія допомагає військовим відчувати протез. Вартість системи – 10 тисяч євро. Для українських військових вона буде безкоштовною. Цей прилад може бути застосований не лише для ампутацій внаслідок військових дій, а також для пацієнтів, які постраждали від цукрового діабету. Приблизно 2 мільйони у світі є людей з полінейропатіями, які втратили кінцівки внаслідок розвитку цукрового діабету. Саме для цих людей ми застосували цю технологію протезування у Європі. Як розповів ректор Тернопільського медуніверситету Михайло Корда, на програмі протезування в університеті навчаються 9 студентів. Вони також зможуть вчитися на обладнанні австрійської компанії. До цього року, в принципі, в Україні не було системи підготовки протезистів, людей, лікарів і техніків, які би професійно виготовляли протези. Нема такої системи едукаційної підготовки в університетах. І цього року, власне, 4 університети в Україні – це Тернопільський медичний університет, серед них Львівський, Харківський і університет Шупика із Києва – вперше відкрили програми, магістерські програми для підготовки протезистів-ортезистів. Ну і зрозуміло, що ми шукаємо різні можливості, тому що програми нові в університеті, ми шукаємо різні можливості для того, для міжнародної кооперації. Розробку австрійських фахівців уже застосовують в одному з реабілітаційних центрів Тернополя. Як розповів медичний директор центру Юрій Завіднюк, система допомагає відчувати протез як власну кінцівку і позбутися фантомних болів, які можуть виникати після втрати ноги чи руки. В процесі підготовки до користування і навчання пацієнта до користування цим пристроєм ми повинні відкалібрувати силу вібраційних датчиків. Це повинно відчуватися, пацієнт повинен відчувати, але воно не повинно бути ні занадто сильним, ні занадто слабким. Це індивідуальні речі. Військовослужбовець Руслан Пелихатий із позивним «Сивий» розповідає, до війни працював у поліції. З початком повномасштабної війни рік служив у бригаді «Лють». Отримав поранення під Бахмутом, наступивши на міну. Зараз на реабілітації. До пристрою на своєму протезі, каже, звикав 2 тижні. Я почав отримувати зворотній відклик від ноги. Я відчуваю, що я наступив на ногу, відчуваю, якою частиною ноги я наступив. З часом це надає більшої впевненості при ходьбі. Руслан каже, апробував нову технологію під час ходьби по сходах та на рівних поверхнях. В майбутньому сподіваюся, що я зможу навіть в ньому займатися бігом. Лілія Лобур, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.